дешево? А що це за ворота на картині? О, та це ж легендарні золоті ворота Києва. Легендарні? Про них є легенда? Звичайно, є. Бачу по твоїх очах, ти неспроста спитав. Давай завітаємо у Київ часів Київської Русі. Шево, а я собі Київ уявляв дещо іншим. Це не Київ, а степ. А це татарський табір. І татарське військо, і татарський... Татарський воїн? Ні, знахар або відьмак. Небезпека! Вірести на Русі Київській! З юнака воїн великий, непереможний! Знищить він військо наше! Михайло! Михайло його звати! Нічого не видно! Хто це? Це Михайло, син князя Володимира. Знахар повідав своєму народові пророцтво. Зібралися татари і почали вирішувати, як воїна здолати. Порадившись, вирішили татари Михайла до себе взяти, у зяті, і виховати з нього татарського воїна. І князя Володимира, батька Михайла, сватом величати. Шево, ми, напевне, вже в Києві. Так, від цієї стрімкості в мене вже голова крутиться. Вона ж у тебе завжди крутиться. До Володимира, князя Київського, прийшов лист з пропозицією татар посватати сина Михайла за дочку хана. Що ж він вирішив? Синку мій любий, знаю, що не бажаєш ти рідний дім залишати, але татари – це орда дика. Що не так, і вже будуть під золотими воротами Києва. Як віддасте мене татарам, то я піду, і золоті ворота зі мною Київ залишать. Не мені це вирішувати. Нехай бояри міста раду проводять. Володимир же князь! Чому він не може сам вирішити? Ех, ми напружено радилися, обговорили усі аспекти і вирішили. Хай іде з Богом! Батьку, чого нам боятися татар? Хіба мало воїнів на Русі? Не воїн ти, а дитина, синку. Якщо молоду качку у воду пустити, вона плавати буде, як і стара. Не піду я до татар. Образився Михайло на київську громаду, та й покинув рідне місто Київ. І як обіцяв, золоті ворота вслід за собою забрав. Подався. Кажуть, у Царгород, де і залишив легендарні золоті ворота Києва. Шево, гайда тоді якось у Царгород. Подивимося на золоті ворота. Ми відновили ще одну легенду. До зустрічі!